Нарешті переходимо до другої мети мого відео, а саме вплив кратності прицілу на точність. Подібний тест знову ж таки хтось робив, але звичайно ж цікаво самому це перевірити. Вони порівняли 10-кратний з 50-кратним, при тому на одному прицілі, а я 6-кратний та 30-кратний на різних. По їх розрахункам виходить середня точність з 50-кратним збільшенням десь на 15% краще за 10-кратне. Small, miss small. Логічно, що чим краще ми бачимо ціль, тим краще будемо бачити центр мішені та зможемо краще навестись, щоб поцілити точно в центр. Переходимо до моїх тестувань. Проаналізувавши табличку, ми бачимо, що купність зменшилась, а в якихось групах навіть збільшилась. Причому десь дуже істотно. Давайте розберемось, як так. І це знову GG55 Grain, про який я казав на початку, де показав, що 90 патронів стріляють краще з глушником, а чогось GG55 ні. У всіх інших тестах вони показали себе середньо, а саме тут вона показала на диво добрий результат. І порівняємо точність GG55 з глушником, а він, як ми вже знаємо, дає можливість стріляти найкучніше. І ми бачимо середню точність. Стріляв я з сошок з опором вперед, щоб був вільний рух відкату при пострілі, бо якщо зробимо навпаки, то гвинтівка почне підстрибувати, і можна подумати, що це спровокувало розсіяння, і СТП стало наче овально по вертикалі, як ніби я стріляю з поршня. Але після них я стріляв знову СТС, ще й з 60-зарядного магазина на максимальних сошках і з 2 мішками під прикладом. Відстріл 10 патронів зайняв не хвилину, як з GG55, а всього під 30 секунд, тому фактор поспіху і загальнолюдський невалідний для цих груп GG55. Можна припустити, що в цьому конкретному налаштуванні ДГК ці патрони демонструють кращі результати, ніж інші. Це має сенс, адже навіть на велику несоосність при малому діаметрі отвору можна значно вплинути на траєкторію кулі. Це відбувається через різний вплив порохових газів на кулю, що призводить до збільшення розсіяння. Однак, давайте порівняємо їх з патронами СТС-62, які стріляли одразу після них. Група з 10 патронів СТС показала результат лише у 2 МОА, тоді як аналогічна група GG досягла 1,2 МОА, що наче підтверджує цю теорію. Причому в усіх групах була одна і та сама пачка. Як так виходить? Скоріш за все, мені просто пощастило потрапити на вдалі групи. Наприклад, це можна побачити на графіку точності 20 якихось груп, які я знайшов в інтернеті. Бачимо, що графік з 20 груп вібрує. Видно як аномально точні, так і аномально неточні групи, причому їх дельта десь 450%. Статистика говорить нам, що 68% груп перебуватиме в межах плюс-мінус одного стандартного відхилення від середнього, а 95% груп перебуватиме в межах плюс-мінус 2 стандартних девіацій від середнього. Тож, наприклад, якщо середній показник у вашій довгостроковій групі становить 1,5 МОА, то 67% ваших груп буде в межах 1,35 до 1,65 МОА. Так само 95% груп, тобто 19 з 20 груп, будуть в межах 0,8 МОА до 2 МОА. Все в цьому діапазоні є абсолютно нормальним для середнього значення 1,5 МОА. Така природа дисперсії. Також, якщо ми повернемось до порівняння STS і GG, можемо побачити, що мінімум радіус в них однаковий. Тобто в STS є 2 відриви, а основа групи доволі маленька. В той час як у GG немає відривів і її середній квадрат трішки більший. Але не знаючи про такий вид виміру, можна було би припустити, що GG летять краще за STS. По всім іншим групам очевидно, що СТС летять значно краще за GG55, що ще раз доводить, що неможливо правильно оцінити точність тих чи інших патронів, навіть відстрілявши десяток. Але по мінрадіусу треба вираховувати з комп'ютером та фотошопом, поєднувати групи в одну та переносити дані в спеціальну програму, а це складніше і важче для розуміння. Який же все-таки результат? На скільки відсотків я гірше стріляю з 6-кратним прицілом? The answer to the ultimate question. 42. Так, вийшло 42 для ДТК, і це більше, ніж я очікував. Причому для глушника навіть ще більше, в 49. І якщо ми усереднимо ці значення по глушнику і ДТК, то отримаємо значення в 46. А якщо візьмемо за основу не радіус групи, а середньоквадратичний радіус групи, то це усереднення взагалі 61. І якщо візьмемо ці загальні усереднення, які є усередненням груп різних патронів, які є усередненням 2 і більше груп з 5 пострілів, то вийде 53.
Тобто група в середньому може бути в 1,5 рази більше, ніж з прицілом великої кратності. Ба більше, з 6-кратним прицілом я цілився в середньому десь в 2 рази довше, постійно вираховуючи, а чи точний я центр, і роблю потрібні правки. Парадокс. Будь-яке збільшення кратності – це поява так званих лун і висока вимога до положення ока. В іншому випадку картинка виходить з фокусу і стрілець змушений гаяти час на постійну стабілізацію положення. В прицілах малої кратності цей ефект майже відсутній, але виходить, що з ним треба довше цілитись, щоб бути впевненим у найбільш точному прицілюванні. У сучасних арміях, наприклад у США, з 1988 по 2010 роки снайпери використовували приціли Люпольс з фіксованим 10-кратним наближенням. По інший бік барикад у ПСО-1, що на СВД, кратність його 4-кратна, а у попередньому снайперському комплексі з гвинтівкою Мосіна взагалі 2,5. Мисливці ж обходяться змінними кратностями 3,9 або 4,12, але дуже рідко більшими. Військові взагалі довгий час не приймали приціли змінної кратності через їх очевидно підвищену ненадійність, через збільшену складність конструкції. Головний недолік прицілів великої кратності – це їх вага. Чим більша кратність, тим ширше потрібен об'єктив, а тому буде більша маса. Другий недолік збільшення об'єктиву – це те, що треба піднімати висоту прицілу, а це вже і незручно, і демаскування. А це критично, якщо ти військовий снайпер. Як кажуть високоточники, треба все якнайбільше, довше і товстіше, а військові хочуть легше та компактніше, але з тими ж характеристиками. І великий потужний приціл не є гарантією, що взагалі поцілиш. Я бачив стрільця, що з 30-кратним на 100 метрів не потрапив в ростову мішень. Hasta la vista, little Ken. Bye bye. Oh, bye bye. Oh, bye bye. Oh. Cabrón. Go a little closer. Yeah, there you go. Oh. Okay. Hasta la vista. No. І на завершення цього розділу розкажу одну цікавинку, чому в США більш популярні приціли з МОА розміткою, а у нас з МРАД. За неймовірним збігом обставин, один МОА дорівнює майже 1 дюйму на 100 ярдах. Тому американці можуть просто приклавши лінійку до своїх влучань швидко виміряти точність або внести поправки, орієнтуючись по сітці мішені чи просто візуалізуючи, як виглядає 1 дюйм. В іншого світу метрова система, і, на щастя, один МРАД дорівнює рівно 10 см на наших 100 метрах. І якщо у вас ціна кліку 1/10 МРАД, це буде рівно 1 см на 100 метрах. Тому якщо ви в Україні, то беріть МРАД приціл, якщо ви в США, переїжджайте в Україну.